З нагоди Дня Святого Валентина автор популярного фейсбук-мема «Гусака» Надія Кушнір створила зворушливий мальований мультфільм «Як гусак свою любов шукав» за мотивами книги з одноіменною назвою. Ролик опубліковано на каналі у Ютуб. У відео гусак схвильований і боязкий, шукає свою любов, а тепер спойлер, і знаходить. Гасло мультфільму з героєм соціальних мереж «Кожен має право на любов». Тож навіть якщо ви зараз самотні, не переймайтеся. Обов'язково знайдеться хтось, хто саме без тебе відчуває себе самотнім, тому що у кожного є своя любов, навіть у гусака, йдеться у ролику.